Росія продовжує тероризувати Україну. Відтак, в Одеській області сьогодні оголошено день жалоби через вчорашню ракетну атаку росіян, де загинуло 5 людей. І буквально кілька хвилин тому в офісі генерального прокурора заявили, що удар по Одесі окупанти здійснили балістичною ракетою із касетним боєзарядом. У радіусі 1,5 кілометра від місця обстрілу вилучено металеві фрагменти та уламки ракети. Слідство має підстави вважати, що рішення про використання саме такої зброї було ухвалено офіцерами ЗС РФ свідомо, аби вбити якнайбільше мирних українців. Офіс генерального прокурора також оприлюднив відео удару. І ми вкотре бачимо, як цинічно Росія нехтує усіма нормами міжнародного гуманітарного права. І застосування балістичної ракети тому підтвердження. Це невибіркова зброя, використання якої дійсно може призвести до значних втрат серед цивільного населення. Тож, як вже казали, в радіусі 1,5 кілометра від місця обстрілу вилучено металеві фрагменти та уламки ракети. Тепер слідство має підстави вважати, що рішення про використання саме такої зброї було ухвалено офіцерами Збройних сил Російської Федерації свідомо, аби вбити якнайбільше мирних українців. Прокуратура розпочала розслідування щодо удару балістикою по Одесі за фактом порушення законів та звичаїв війни. Про це повідомили у відомстві. І світла пам'ять жертвам російського терору. Тим часом з 10-ї ранку сьогодні під обстрілами окупантів Харків вже зафіксовано прильоти у Київському та Холодногірському районах. Обидва по цивільних об'єктах. У Київському районі знову, як і вчора, потрапляння у районі житлової забудови. Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. Зростає кількість постраждалих від вранішнього удару по Харкову. Маємо інформацію про одного загиблого та 7 поранених. Щодо руйнувань – інформація уточнюється. І також вночі та зранку армія Російської Федерації одразу 5 разів завдала ударів по Сумщині. Там зафіксовано 13 вибухів. Під вогнем Росії було 5 громад області, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. По Миропільській громаді були удари з мінометів, там пролунало 4 вибухи. У Білопільській громаді здійснено обстріл з реактивної системи залпового вогню, теж було 4 вибухи. У Миколаївській громаді зафіксовано скидання з безпілотника боєприпасу, а от по Хотинській громаді були удари з артилерії. А на територію Краснопільської громади армійці Російської Федерації, тобто терористи, скинули 2 міни. Тим часом речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко розповів, що найбільша кількість спроб заходів російських ДРГ фіксується теж саме на Сумському напрямку. Давайте послухаємо. Не можна казати, що вони намагаються зайти щоденно, але з певною періодичністю і наразі найбільше їх фіксується по Сумському напрямку. Демченко також додав, що продовжується посилення оборонних можливостей та протидія спробам заходу російських ДРГ. Також, за його словами, кількість обстрілів на Сумщині, Чернігівщині та Харківщині таки зменшилась порівняно з березнем. За квітень зафіксовано більше 2900 обстрілів, в той час як у березні було понад 3,5 ударів. В свою чергу, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що безпосередньої підготовки армії Російської Федерації до наступальних дій на півночі України немає. На півночі України противник продовжує обстріли прикордонних населених пунктів у Сумській та Чернігівській областях, веде диверсійно-розвідувальну діяльність. Ознак безпосередньої підготовки противника до наступальних дій на півночі України немає. Однак, за його даними, наразі відстежується нарощування чисельності та переогрупування російських військ на Харківському напрямку. Сьогодні ж зранку під російським вогнем опинився і корабельний район Херсона. Окупанти вдарили по приватному будинку. Внаслідок прильоту, як бачимо, серйозних руйнувань зазнала літня кухня, а також у домі пошкоджено вікна та двері. Сьогодні обійшлося без постраждалих, але за минулу добу через російську агресію одна людина загинула, ще одна дістала поранення. І бачимо зараз, які наслідки, знову ж таки, атаки росіян по Херсонщині.
Тим часом, щодо ситуації на фронті, так протягом минулої доби відбулося 115 бойових зіткнень. Найбільше атак відбили на Бахмутському напрямку. Загалом військо Російської Федерації завдало 5 ракетних та аж 47 авіаційних ударів. Крім того, здійснило 90 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях українських військ та населених пунктах. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України у своєму сьогоднішньому ранковому зведенні. Під артилерійським вогнем були понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської, а також Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін, а от на Сіверському та Слобожанському напрямках Російська Федерація зберігає військову присутність у прикордонних районах. А також проводить диверсійну діяльність, щоб не допустити перекидання українських військ на загрозливі напрямки. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили 9 атак, а на Лиманському напрямку вдалося відбити 13 атак, здійснених і військом Російської Федерації за підтримки їхньої авіації. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 33 атаки, а от на Авдіївському напрямку українські захисники відбили 24 атак в населених пунктах, де росіяни за підтримки, знову ж таки, авіації намагалися витіснити українські підрозділи із займаних рубежів. Тим часом на Новопавлівському напрямку Сили оборони продовжують стримувати війська Російської Федерації в районах населених пунктів Костянтинівка, Георгіївка та Урожайне Донецької області, де росіяни за підтримки авіації 20 разів намагалися прорвати оборону українських військ. Ну і на Херсонському напрямку військо Російської Федерації все ж таки не відмовляється від наміру вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом минулої доби здійснили 3 безуспішні атаки на позиції українських військ. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам Російської Федерації втрат в живій силі та техніці. Крім того, виснажують росіян вздовж всієї лінії бойового зіткнення. Та за повідомленням голови Донецької обласної державної адміністрації Вадима Філашкіна, за добу з лінії фронту евакуйовано 129 людей, у тому числі 31 дитина. Тим часом, сьогодні вночі низка вибухів пролунала і у Криму. Про це інформують очевидці у соціальних мережах та моніторингові канали. Вибух чули у Гвардійському, Джанкої та Симферополі. Загалом було більше 10 вибухів. Російські ЗМІ одразу повідомляли, що у Джанкої поранено 5 військових РФІ. Зазначається, що під атаку потрапив військовий аеродром Джанкої, місце дислокації гелікоптерного полку 4-го командування ВПС та ППО Південного військового округу. Також ракети атакували військові об'єкти 31-ї дивізії ППО Міністерства оборони Російської Федерації у Чорноморському та Сакському районах. В результаті атаки на території військової частини навіть виникла пожежа, її гасили понад 1.5 години. Звісно, про усі ці нічні вибухи та роботу ППО в Криму повідомляли місцеві у соцмережах, тож Олег Крючков одразу закликав не знімати та не викладати роботу систем ППО. І нічого про вибухи не писати, попросив місцевих. Ну і, звісно, не панікувати. В свою чергу, колаборант ворога із Запорізької області Володимир Рогов написав у телеграмі, що вночі Збройні сили України завдали ракетного удару по Криму, здійснивши спробу масованої атаки. І додав, що був завданий ракетний удар із застосуванням «Атакамс». Згодом це підтвердив і Аксьонов, який також заявив, що Крим цієї ночі був атакований ракетами «Атакамс». За його словами, в районі села Донська Сімферопольського району після збиття ракет розсипалися боєприпаси, що не здетонували. Ось така от гаряча нічка була сьогодні в Криму, тож, як бачимо, як і обіцяли нам, українська бавовна триває, і я думаю, що найближчим часом її буде ще більше. Ну і далі також про хороші новини, адже Ісландія заявила про рішучу і довгострокову підтримку України. Відповідну резолюцію про допомогу на 2024-2028 роки ухвалив парламент країни. І ось що з цього приводу вже заявила міністерка закордонних справ країни. Давайте послухаємо. Рішуча підтримка України є найважливішим питанням безпеки, яке стоїть перед Ісландією та Європою. Міжнародна правова система, на якій ґрунтується наша безпека і рівень життя, опинилася під загрозою через брутальне вторгнення РФ в Україну.
За її словами, саме тому столиця Ісландії має зробити свій внесок у захист України рішучим і конкретним чином. А довгострокова політика підтримки Києва спрямована на підтримку незалежності, суверенітету, кордонів, безпеки цивільного населення та гуманітарної допомоги. І, звісно, відбудови в Україні. Я ж нагадаю, що у березні Ісландія також заявила, що надасть близько 2 мільйонів євро на закупівлю боєприпасів для України в рамках ініціативи Чехії. Ну і, звісно, придбання спорядження для українських військовослужбовців.